На змагання приїхало 11 команд, і вони виставляють більше 200 чоловік учасників. Програму включені біг на 60 метрів, 300, штовхання ядра, метання спису, стрибки в довжину, висоту і спортивна ходьба. Ці змагання вже традиційні, проводяться більше 10 років. У першому забігу стартують три учасниці 2007 року народження. Тернополянка Каріна Жінчишин пробігла 60 метрів за 10,30 секунди. Я дуже люблю займатися спортом. Сніжана Лаврик змагається у групі дівчат 2005 року народження. Дівчина пробігла 60 метрів за 8,14 секунди. Мені було легко, а результат поганий. Бувало і краще. Переможців змагань нагородять медалями, грамотами і солодкими подарунками від партнерів змагань – печивом і цукерками. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини.